інше. І мені Господь положив на серце, включив, так? Каже, на серце таке, пісеньку. Прокидайся, Україно, для Бога, пробудися від темного сна. Він єдина у світі дорога, вічний край, де квітує весна. Від неволі гріха піднімайся, беззаконня кайдани порви. Перед Богом Всевишнім покайся, Він врятує від злої біди. Україно, схились перед Богом і прийми ці слова золоті. Це за тебе звершив перемогу Божий Син на Голгофському кресті. Це за тебе звершив перемогу Божий Син на Голгофському кресті. Кров Ісуса свята і безцінна, з ран Господніх за тебе текла. Піднімайся, моя Україно, бо у вічне ти царство війшла. Піднімайся, моя Україно, піднімайся, моя чарівна. Дай амінь.